Геть інша ситуація з опаленням у Закарпатській області. Там ще середини 2000-х відмовилися від централізованої подачі тепла. Як це було та чи не шкодують про таке рішення жителі, дізнаємося від Мар'яни Мартин. Прориви труб, холодні або навпаки спекотні ночі, а згодом непідйомні борги. Це звичний сценарій опалювального сезону для більшості частини України, однак не для Закарпаття. Жителі області самі вирішують, коли опалювати оселю і як. Кожна батарея оснащена таким терморегулятором. І на цьому терморегуляторі можна виставити от максимально 30 градусів. От коли на дворі похолодає, ми собі включаємо там, наскільки регулюємо, в залежності від температури повітря. Ще в 2006 році Ужгород відмовився від централізованого опалення. Поступово процес переходу стартував і в інших містах Закарпаття. Люди кажуть, було непросто, адже обладнати індивідуальну систему опалення недешево. Та буквально за рік відчули переваги. Найважче було пенсіонерам, у яких взагалі не було грошей на переобладнання квартир. От. Ну, позичали гроші, хто як міг, встановлювали. Від цього, врешті-решт, всі виграли. От, боргів нема, кожна людина сама вирішує, коли йому опалювати, як сильно. Такого вже нема, щоб на вулиці спека, а в квартирі топлять і треба вікна відкривати. Від центрального опалення, зрештою, відмовилася вся область. У 2013 році автономне опалення було вже в кожній закарпатській квартирі. При лікарнях, школах чи адмінбудівлях побудували модульні котельні. Завдяки тому, що ми зробили автономне опалення у 2007 році, нам вдалося багато зекономити. Це велика економія, бо до того, коли ми користувалися центральним опаленням, ми втрачали дуже багато по теплотрасі, ми втрачали багато по будинку, зараз ми регулюємо. Вартість таких котельних варіювалася від 200 тисяч гривень до 600. Щоб побудувати їх, в області розробили спеціальну програму. І хоча проект давався важко, для багатьох комунальних закладів перехід на автономне опалення став вигідним. Адже до того опалювальний сезон завжди починався із запізненням. І заледве зводили кінці з кінцями через борги за газ. Теплокомуненерго повинно було звернутися до Києва в НАК «Нафтогаз», отримати погодження, отримати угоди, не мати в першу чергу заборгованість за попередні роки. Нині на Закарпатті не побачиш розриті котловани та аварійні бригади, які ремонтують прориви труб. Та найбільше жителі області радіють, тому що самі можуть регулювати температуру в помешканні і суттєво економити. Беремо січень місяць, саме холодніше, коли то у нас за отоплення 1500 гривень виходить. Так що економія беззаперечна. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал Інтер, Закарпатська область.